Спонсор показу – корпорація «Міст». 10 тисяч кілометрів. Саме стільки повинні проїхати новітні чумаки на своїх велосипедах Північною Америкою. І сьогодні ці вічі духи завітали в Торонто. Протягом вашої подорожі ви зустрічаєтеся з громадою українською. Як приймають? Чи все нормально? Це, мабуть, одне з найболючіших питань, тому що приймають так, що часом після кількох днів відпочинку просто залишати вже людей, які тобі як рідні, просто дуже морально важко. Ви приймаєте велошумаків тут, в Торонто, ви організували з ними зустріч. Які ваші думки з приводу? Дія, яку вони привозять нам тут до Америки і Канади, дає нам поштовх, щоб ми практично не думали про те, що воно є зле і Україна може запропастити. Наші хлопці на передовій боронять наших кордонів від ворога Росії, а вони своєю інформацією передають нам все те, що там діється, і дають поштовх для нас на Заході, щоб ми були тими людьми, які зв'язані є на день і ніч з Україною і ситуацією, яка відбувається. Доброго дня. Я радий вас всіх бачити на наші такі зустрічі. Ми приїхали з України, зробили дуже таку немаленьку дорогу. Скажу, що дорога була дуже нелегка. Ми працюємо не глобально, поки що не глобально. А далі, я думаю, може ми будемо щось робити ще більш грандіозніше, будемо більше виходити на нові рівні. Ось він, цвіт нашої нації. Це ті люди, які приймають виклики, які не бояться викликів. Це ті люди, які сказали, ми це зробимо, і вони це зробили. Це наша держава, ми її любимо, ми говоримо українською, наші діти говорять українською, наші правнуки будуть говорити українською, тому що Україна – це не щось там далеко, Україна – це тут, в серці. Вітаємо вас ще раз, слава Україні! Велосипед «Еней», розроблений 89-го року на заводі «Антонова», подорожує разом з хлопцями через Північну Америку, від Лос-Анджелесу, через Канаду до Вашингтону. Сподіваємося, що наші велочумаки довезуть цю унікальну річ до місця призначення. Щасливої дороги! Спонсор показу – корпорація «Міст».